І знову я вітаю з вами і продовжую серію програми з вивчення Біблії. Я хочу підбадьорити вас через це, тому що досить незвичайно, коли стільки років був євангелістом, а зараз я досить багато часу проводжу, вивчаючи Писання. Все розпочалося під час ковіду, і у мене не було можливості їздити так багато, як раніше, і проповідувати в такому ж обсязі. Але варто не забувати, що я був пастором протягом 16 років, і я звик до вивчення Біблії. Я продовжую розпочату серію вчень по книзі «Послання до Колосян». Так, радий вітати вас на цих передачах, і я підтримую вас в бажанні слухати їх. Якщо попередні передачі ви пропустили, пам'ятайте, що попередні випуски доступні в інтернеті. Зараз ми переходимо до послання до Колосян другого розділу. І, на мою думку, це дуже цікавий розділ, через те, що він розпочинається словами, і я використовую як новий міжнародний переклад, так і звичайний переклад Короля Якова. Саме через те, що в новому перекладі деякі слова більш влучніші, і це сприяє кращому розумінню. Тому що в авторизованій версії другий розділ послання до Колосян розпочинається наступними словами. Я хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас і за тих, хто в Лаодікії, і за всіх, хто не бачив мого тілесного обличчя. В новому сучасному перекладі це пояснюється більш ясніше, бо говориться: «Я хочу, щоб ви знали, через які я проходжу труднощі заради вас». Іншими словами, через усе послання до Колосян Павло показує величезну любов до тих людей. Але тут він показує це трохи інакше в тому контексті, що так багато людей, до кого він звертався, він знав особисто, тому що він бачився з ними неодноразово. Він був з ними в процесі формування церков, але не в кожному випадку. І ось тут він говорить про свої труднощі для того, щоб показати свій душевний стан, що він змушений писати до них, а не бути з ними особисто. І далі він продовжує, говорячи, особливо звертаючись до тих, хто ще особисто його не бачив. І ось причина його труднощів трохи розкривається в другому вірші. «Хай потішаться їхні серця у любові поєднані». І далі він продовжує і говорить, що не тільки на потіху сердець та поєднанні в любові, але в цій єдності та любові для всякого багатства повного розуміння, для пізнання таємниці Бога Христа. Отже, насправді йдеться про те, що щось стається тільки тоді, коли вони разом перебувають в любові і в спільному спілкуванні. І, на мою думку, для церков сьогодення це певний виклик. Тому що тільки коли вони поєднані любов'ю, вони можуть отримати повне розуміння та усвідомлення, хто такий Христос і що Христос може відкрити, тому що про це говориться в самому кінці. Для всякого багатства, повного розуміння, для пізнання таємниці Бога Христа, в якому всі скарби премудрості й пізнання заховані. І це дещо цікаве. Я не чую, щоб проповідники так говорили. Павло тут досить чітко пояснює, що Божі скарби заховані у Христі. І тому тільки коли ви маєте розуміння, хто такий Христос, тільки тоді ви дійсно починаєте розуміти,
чому полягають Божі благословення. Тому що Божі благословення приходять до нас не тільки від Батька, але й через Христа. І це підкреслює важливість Ісуса Христа в служінні нам. Звісно, я знаю, що Писання дає нам настанову молитися Богу і звертатися до Нього «Отче наш». Але також очевидно, що сам Ісус говорить, чого не попросите у Батька в ім'я Моє, Він зробить це для вас. Навіть в тих словах, які сам Ісус каже, очевидне визнання, що Христос, який має всі права та можливості, і через хвилину я покажу вам, як це стається, може передавати Божі благословення. Так, незважаючи на те, що Бог наш Отець, ми приходимо до Нього через ім'я Його Сина для того, щоб отримати благословення. І тут Павло висловлюється дуже красиво, коли каже, що в буквальному сенсі та єдність, яку ми маємо в спільному спілкуванні, дає нам можливість бачити більш виразно приховані скарби та служіння, яке звершується у Христі. Чи розумієте ви це? Для того, щоб досконало розуміти, хто такий Христос, ми маємо перебувати в особливій близькості, спілкуванні та любові одне з одним. І він продовжує цю тему, говорячи, що в Христі, і я зараз повертаюсь до авторизованої версії, цитуючи третій вірш, що в Христі заховані всі скарби премудрості та пізнання. І все це тісно пов'язане з нашими взаємовідносинами з Ісусом Христом. І далі він продовжує у четвертому вірші. А це говорю, щоб ніхто вас не звів фальшивими доводами при суперечці. І в п'ятому розділі він дуже чітко говорить, бо хоч тілом я й не присутній, та духом я з вами, і з радістю бачу ваш порядок та твердість вашої віри в Христа. Я знаю, що так часто слова про присутність в Дусі перекручують та виривають з контексту. Я чув, як хтось казав, я не можу особисто бути на зустрічі, але буду з вами в Дусі. Але це не зовсім те, про що говорить Павло. Він говорить, що хоч тілом я й не присутній, але у нас є особливе відчуття єдності в Дусі. І коли ми збираємось разом, все стає для мене очевидним. І ваша любов, і ваша міцність у вірі в Христа. І далі, в шостому вірші, він продовжує говорити. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть. Ходіть у Христі. Іншими словами, для того, щоб ствердити наш християнський досвід, справа не тільки в тому, щоб отримати спасіння, не в тому, щоб розпочати цей шлях, а мета в тому, щоб продовжувати рух і йти, розвиваючи взаємовідносини з Христом. І це частина нашого щоденного руху, нашого щоденного досвіду. Це не щось таке, що відбувається з вами в недільний ранок, коли ви відвідуєте церкву або йдете на молитивні збори чи вивчення Біблії.
Це щоденний досвід спілкування з Христом. І ось яким чином Павло описує це. І навіть зараз, коли я говорю до вас, глибина того, про що він говорить, а саме те, що він фізично не присутній з тими церквами в Лаодікії та в інших містах, з тими, хто ніколи особисто з ним не зустрічався, але той зв'язок через Святого Духа, через любов та спілкування робить їх єдиними. Так само, як і наші взаємовідносини з Христом, якого ми ніколи не бачили у плоті, та врешті-решт наша любов та наша єдність дає нам можливість отримувати Його благословення. Так само, як Павло звертається до тих в Лаодикії, де були ті, хто ніколи не бачив Його, але вони були поєднані в любові. Отже, незважаючи на те, що ми ніколи не бачили Ісуса, ми маємо таке ж саме відчуття єдності в любові. Далі він продовжує. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть. Це шостий вірш. І далі в сьомому вірші він продовжує, говорячи, ходіть у ньому. І в авторизованій версії речення ще не завершене. Ці два вірші – це одне речення. Ходіть в ньому, бувши вкорінені і збудовані на ньому та зміцнені в вірі. Отже, ми збудовуємося в вірі, збудовуємося в своєму духовному досвіді завдяки взаємовідносинам, які у нас є з Христом. Частково це стається, звісно, через читання слова, але не тільки через це. І іноді можна занадто багато уваги приділяти читанню слова замість того, щоб розвивати особисті взаємовідносини з Ісусом Христом. Я маю дуже особисті і тісні взаємовідносини з Ісусом Христом. Я постійно з ним розмовляю. І розмовляю з ним не тільки промовляючи формальну молитву. Я постійно з ним спілкуюсь, задаю йому питання, слухаю, що він мені скаже. Він пояснює мені стан речей. Це постійні взаємовідносини. І ось це формує нас і приводить нас у відповідний стан. Я думаю, що в моєму служінні було так багато особливого досвіду завдяки дуже тісним взаємовідносинам, які розвивалися з Ісусом як з особистістю. Ви ж розумієте це? І далі він продовжує і говорить. І з восьмого вірша він починає озвучувати попередження. Через те, що далі він каже, «Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за преданням людським». І небезпека полягає у тому, і це можна побачити в сучасному перекладі, в авторизованій версії, що небезпека криється в тому, що нас можуть зв'язати людські традиції. Так. І врешті-решт стається так, що небезпека ця міститься в заснованих досить тривалий час релігіях, які більше зосереджені на виконанні традицій, аніж на взаємовідносинах. І ось тому він говорить, «Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за преданням людським, за стихіями світу, а не за Христом». І далі дев'ятий вірш. «Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества». Ви не можете знайти тієї повноти Божої, що Бог хоче вам дати та розділити з вами і навчити вас через щось інше, як тільки через взаємовідносини з Христом. І далі він продовжує в 11-му вірші. «Ви в ньому були обрізані нерукотворним обрізанням». Напевно, ви знаєте, що в єврейській традиції існує обряд обрізання. Але таке враження, що Павло говорить тут проти обрізання. Незважаючи на те, що він був євреєм, обрізаним,
Думаю, на восьмий день, але незважаючи на те, що він був зобов'язаний притримуватися усього єврейського закону, незважаючи на те, що у нього була висока обізнаність в єврейських законах, це призвело до того, що він став переслідувачем християн. І навернення Павла на дорозі в Дамаск сталося тоді, коли він направлявся в Дамаск, він і йшов туди для того, щоб арештовувати, ув'язнювати та вбивати християн. Просто через те, що він був слухняним до вимог закону, релігійного закону. І він, як ніхто інший, може пояснити усе це, і сам це він намагається тут пояснити, що тільки тоді, коли він зустрівся з Ісусом особисто, та там, на дорозі до Дамаску, ви знаєте, що там сталося. Господь проговорив до нього і сказав, що тяжко тобі бити ногою колючку. І ви знаєте, тільки тоді, коли він зустрівся з Ісусом особисто, уся повнота Божого об'явлення стала йому зрозуміла. І, звісно, це призвело до його навернення. І далі він говорить, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. І далі в 12-му вірші він підходить до досить критичного питання, тому що в 12-му вірші він говорить, «Ви були з ним поховані у хрещенні, у ньому ви разом воскресли через віру в силу Бога, що він з мертвих його воскресив». Отже, він тільки підтверджує те, що написано в інших місцях Писання, що важливість водного хрещення полягає в тому, що коли ми хрестимося в воді, ми хрестимося в смерть Ісуса. І все наше старе життя, стара натура, що панувала над нами до хрещення, знищується. Вона мертва. І потім, коли ми виходимо з води, ми виходимо наче після воскресіння. І загальне призначення водного хрещення для свідомого віруючого – це символ смерті Христа і його воскресіння в нове життя. Отже, коли вас занурюють у воду і потім піднімають, це символічне воскресіння, образ того, що сталося із Христом. І далі він продовжує в 13-му вірші і говорить, «І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, він оживив разом із ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас. Він із середини взяв його та й прибив його на хресті». Отже, в цьому цікаве те, що Писання дуже прямо говорить про походження гріха. А сталося наступне, що первородний гріх полягав саме в непокорі Богу. Ви знаєте, коли Бог під час творіння землі сказав Адаму та Єві, що вони не мають їсти плодів у того дерева. Та сатана обманув Єву, вона з'їла, потім дала Адаму, і він з'їв. І це гріх непокори. І через це сам сатана був скинутий з неба, через непокору. В Писанні нам це показано. Сам Ісус заявляє про те, що сатана повстав проти Бога. І найбільший гріх, який ми можемо вчинити в житті, це наша непокора Богу і наша відмова прийняти Христа. Але коли ми засвідчуємо своє спасіння, ми демонструємо, що помираємо та народжуємося знову в нове життя. І далі з 14-го вірша переходимо на 15-й вірш. Він через смерть Христа зробив нас чистими. Він зняв з нас усі звинувачення проти нас.
І це стало можливо тільки завдяки нашій смерті та відродженню згори в абсолютно нове життя. І ось чому, коли ми приходимо до Христа, ми отримуємо нове життя. Ми буквально народжуємося наново. Так, як про це каже сам Ісус. Але коли Христос прибив наш гріх на хрест, Він вчинив щось дуже варте уваги, тому що в 15-му вірші говориться, роззброївши влади і начальства. І мені подобається, як це описується в новій міжнародній версії, що Він роззброїв влади та начальства. Сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. І ось тут вам необхідно зрозуміти, що мова йде про всю владу сатани, всі злі сили, які стоять проти нас і атакують нас. І мені подобається це читати. Тому що зараз, коли я звертаюсь до вас, ми пам'ятаємо про війну в Україні, і новий міжнародний переклад показує це в військовому контексті, роззброївши влади й начальства. Ось тут сучасний переклад якісніше пояснює значення того, що саме Христос зробив своєю смертю на хресті. Це не тільки заради прощення наших гріхів, але ще й зруйнувати сили диявола, що направлені проти нас. Роззброїв його. Це те, що українці роблять з росіянами зараз. Знищити усю військову зброю за допомогою нової зброї. І знищення зброї мова йде не тільки, щоб знищити людей, а щоб знищити їхню зброю. І тому українці підривають навіть зараз, коли я звертаюсь, підривають їхню амуніцію, танки та інше знаряддя для того, щоб роззброїти ворога. І коли вони роззброєні, вони не можуть боротися. І саме це сталося і з нами. Христос зробив саме те, що зараз роблять українці, а саме роззброїв ворога. Тому що ті атаки, що ворог міг чинити проти нас, ці звинувачення, згадуючи часи Адама, його непокору, бунт проти Бога, цього всього вже немає. Будь-які звинувачення, які можуть виставити вам, знищено. Їх немає. Вони винищені. Оуа! Це нагадує мені, як ви знаєте, велике диво в часи Реформації. Коли Мартін Лютер піднімався сходами, здається, це був собор в Римі, і коли він піднімався, і він йшов по цих сходах, тому що відчував свою гріховність і намагався позбутися цього гріха. Та тільки там Лютер зрозумів, що Христос вже переміг та знищив всі ті сили, і Христова кров зробила нас вільними від впливу усіх тих сил. І мені подобається, як Павло каже в 15-му вірші, що Христос своєю смертю роззброїв ворога, роззброїв начальства. І далі навіть більше, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Тому що тоді, за старим законом, коли Христос помер, Він був мертвим, вони вбили Його і думали, що це вже кінець. Ні, ця смерть не була кінцем, тому що ми знаємо, що Він був в могилі і встав з неї на третій день живим. Він вже не мертвий, Він живий. І коли Ісус це вчинив, Він публічно зробив посміховисько з ворога і сказав, що ти зараз можеш сказати проти моїх послідовників? І це таке надихаюче послання для нас. Відкинь всі свої ворожі сили, тому що тепер ти не маєш права доторкнутися до них. Більше ніколи. І далі він продовжує, і я хочу продовжити ще трохи. 18-й вірш, але спочатку 16-й. Тож, хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяча, чи за суботи, бо це тінь майбутнього, а тіло – Христове.
Нехай вас не зводить ніхто удаваною покорою та службою анголам. І він продовжує, тут доволі серйозна заява. Вдаючися до того, чого не бачив, нерозважно надимаючись своїм тілесним розумом, а не тримаючись голови, від якої все тіло суглобами і зв'язями з'єднане і зміцнене, росте з ростом Божим. І 20-й вірш. Отож, як ви вмерли з Христом для стихій світу, то чого ви, немов ті, хто в світі живе, пристаєте на ці релігійні постанови? Це єврей говорить до євреїв, але це актуально і для нас, християн. Бо то все знищиться, всьому прийде кінець. Яке чудове об'явлення. І йдеться про наш досвід життя із Христом, про свободу від закону. Але варто пам'ятати, Павло каже наступне, що незважаючи на те, що фізично у нього не було можливості бути з ними, через те, що він перебував у в'язниці, незважаючи на те, що фізично він не мав можливості бачити людей, це не нищило їхніх взаємовідносин. І тому вам не обов'язково бачити Ісуса в плоті, це неможливо до його повернення, але це не мусить руйнувати ваші взаємовідносини. Нехай Бог благословить вас.